Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Як українцям отримати спадок під час війни? Тож сьогодні в наших гостях Світлана Бондар, адвокатка, та Наталія Протопопова, помічниця адвоката та старша викладачка кафедри аналітичної економіки та менеджменту Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Рада вас бачити. Ну що ж, Світлана, почнемо з вас. Викликаю одразу питання, що таке спадкування та що можна взагалі успадкувати? Доброго дня, Анна. Дуже приємно, що в нас запросили. Знаємо вас, да, вже не вперше і бачились. Спадкування під час військового стану в Україні викликає дуже багато тяжких емоцій, але все ж таки під час військового стану люди почали найбільше стискатися з даною темою. Тобто, щоб людина чітко зрозуміла, що таке взагалі спадкування, це спадкування – перехід прав і обов'язків від фізичної особи до інших осіб, тобто інших спадкоємців. Наприклад, жила собі людина, набула собі як рухоме, так і нерухоме майно, має певний перелік об'єктів, і в якийсь момент людина помирає. І тобто після її смерті саме право власності на рухоме майно вже переходить до певних осіб. Це і називається так званий сам процес оформлення спадщини. Ага. А коли тоді вважається дата відкриття спадщини? І що означає це саме відкриття спадщини? До речі, з приводу дати відкриття спадщини люди дуже плутають. Вони вважають, що дата відкриття спадщини – це саме коли особа, наприклад, звернулася до нотаріуса, подумала звернутися до нотаріуса. То це взагалі дуже велика помилка. Дата відкриття спадщини – це вважається дата смерті особи, яка написана безпосередньо в свідоцтві про смерть. Наприклад, якщо особа померла 15 січня, а звернулася до нотаріуса 15 березня, то дата відкриття і дата відліку термінів починається саме з 15 січня. Тобто дата смерті – це є дата відкриття нашої спадкової справи. Угу, зрозуміло, дякую вам. А тепер, пані Наталі, вам слово. Розкажіть, будь ласка, от щодо строків відкриття спадщини, чи є певні обставини, умови? Так, є передбачені законодавством строки. Цей термін обумовлений до військового часу був 6 місяців. Це розповсюджено, багато людей про це знають, але під час військового стану додали ще 4 місяці, тобто в нас наразі 10 місяців термін, наголошую, 10 місяців. І особа повинна звернутися до сплину цього строку, не після. На зразку сиджу в офісі, телефонує мені знайома, каже: «Світлано, привіт». Кажу: «Привіт». Він каже: «Ти знаєш, що там всій час померла моя мати?» Кажу: «Да, знаю». Він каже: «То сьогодні саме 6 місяців і один день, це до військового стану, коли було ще 6 місяців». Кажу: «І?» Він каже: «То я вже готовий прийти, щоб ти зробила документи під ключ». І ти розумієш, блін, населення реально плутає, і багато хто каже, що треба звернутися після 6, ну під час військового стану 10, то обов'язково з моменту смерті до 10 місяців. Тобто людина вже фактично пропустила цей момент. Пропустила, так. Було... Є певні нюанси, так, але це потім буде більш детально. Ну, треба звертатись до суду і поновлення термінів робити. Ну, власне, то детальніше про те, а що тоді робити, якщо терміни все ж пропущені для, так, власне, відкриття спадкової справи. Пані Наталя, розкажіть детальніше. Якщо таке відбувається у людини, вона повинна звернутися до нотаріусу. Нотаріус видає постанову про відмову у відкритті спадщини, і людина повинна звернутися до суду в тому разі, якщо в неї є поважні причини, через які вона цей термін пропустила. Якщо позовна заява з такими поважними причинами буде задовільнена, то людина, отримавши рішення суду, повертається знову до нотаріуса і на підставі цього рішення відкривається спадкова справа. До речі, ви сказали, що нотаріуса. Це може бути будь-який нотаріус, приватний або державний? Так, так, людина обирає на свій розсуд, але є виключення для цього. Виключення є. Люди плутають про те, що державний нотаріус може набагато більше, ніж приватний. Звідки це пішло, ми не знаємо. Але насправді, що приватний, що державний, має ті самі повноваження. Я б сказала, будучи відкрито,
що краще, можливо, звернутися більш до приватного нотарса, він, можливо, буде дорожчий. Але в приватного не такі черги, а якщо і черги, то вас чітко записують на конкретний запис. А у державного нотарса ти приходиш, певна там черга людей, і між собою дуже тяжко домовитись. Я тут одразу хочу вас запитати, уточнити. От причини про пропущення строків мають бути поважними. Чи можна приклади, які це можуть бути причини? Наприклад, якщо людина, от зараз військовий стан, да, багато жінок разом з дітьми поїхали за межі України, да, наприклад, залишається батько на території України, тобто да, не виїхав. І в цей момент може загинути батько, а дівчина, донька, залишилася поза межами країни. І вона не може, скажімо так, сюди приїхати, є певні страхи, хвилювання, що йде зараз війна в Україні. І тому це, можливо, один із поважних причин, чому особа в свій час не звернулася до нотаріуса. А є таке чи правило, чи така послуга, що людина вступає в спадщину автоматично? Так, є. Якщо людина на момент смерті померлої особи проживала з нею, була зареєстрована за цим місцем. До речі, інколи люди плутають, коли померла особа має, наприклад, декілька об'єктів нерухомого майна, наприклад, будинок і квартира. І ти запитуєш, ви були прописані на момент смерті? А вони, так, був, ми ж були разом. А потім, дивлячись по довідках, ти розумієш, що батько померла особа була зареєстрована в будинку, а спадкоємець в квартирі, то це невірно. Повинні бути прописані або в будинку, або в квартирі. Це дуже важливо за однією юридичною адресою, чітко. То зрозуміло. Також я згадала, що є таке ще поняття як заповіт, і власне дуже часто зустрічаються в розмові. Так, це різні поняття, як я розумію. Спадкування за законом, спадкування за заповітом. Тож в чому різниця, пані Наталя, поясніть. Коли така виникає ситуація, людина помирає, і вона не розпорядилася за життя свої, не висловила свою волю, не або не встигла, або раптово це відбувається, будь-які випадки бувають. То в цьому для спадкоємців виникає таке право, як спадкування за законом. Це коли особа під час свого життя не розпорядилася своїм майном. Спадкоємці в цьому випадку, відповідно до Цивільного кодексу України, встають в чергу, яка складається з 5 черг, відповідно до кодексу цивільного. Наприклад, перша черга – це діти спадкоємця, дружина, чоловік і батьки. Вони всі в рівних частках мають право на спадщину. Іноді таке буває, що люди плутають і вважають, що якщо це батьки, то це друга черга, або якщо ми там говоримо про дружину або чоловіка, то ще раз наголошую, якщо таке відбувається, всі в рівних частках отримують спадщину. Що стосується за заповітом? За заповітом спадкування – це коли людина, будучи в здравому розсуді, свідомо виявляє свою волю і у нотаріуса фіксує, кому і яке майно, рухоме або нерухоме, вона бажає, щоб після її смерті спадкували. Це можуть бути і родичі, і абсолютно чужі, не родичі, відсутніх співступінь споріднення, тобто вона будь-якому може заповідати своє майно після своєї смерті. Тобто це може бути фактично навіть якийсь антикваріат або якась конкретна каблучка, яку вона цінність не представляла. Тобто конкретно цю каблучку я можу залишити конкретно, а подрузі можу залишити, якщо не моє родичі. Звісно, в цьому заповіті вона зазначає. Є в нас декілька видів заповітів, і навіть можна
відкрити, да, коли нотаріус бачить, що заповідає людина, прописує, є заповіт таємний. Тобто, коли він відкривається вже під час смерті особи. Да. Тобто, коли особа прописує умови, за яких її там хоч вона мажала, поховали, і після цього вже хто як буде набувати майно після неї. До речі, з приводу, як ви запитали, чи можна я чи можна заповідати каблучку там подрусі. Треба зрозуміти, що та людина, яка піде оформляти спадкове майно після вашої смерті, щоб в неї був певний перелік документів на саме це майно. Тобто, якщо ви хочете заповідати, наприклад, за час моєї практики, да, і злитка золота заповідали, наприклад, то треба було чітко прописати, де знаходиться, в якому банку, щоб людина дійсно могла, скажімо так, отримати це майно. Тому що зі слів написати, ми можемо, заповідь записується зі слів. Цього нам не треба документи, ну, щоб потім не виникло проблем у людей, які це бажають отримати майно, наприклад. Пані Світлано, будь ласка, розкажіть, як же написати цей заповідь і що для цього потрібно безпосередньо? До речі, коли люди чують слово заповідь, вони одразу пугаються, лякаються, думають, що заповідь – це, якщо я хочу, це треба піти в державні структури, взяти довідку одну, взяти довідку другу, з тими двома довідками піти ще за однією. Ні, нам треба лише ваша особиста присутність, треба взяти паспорт, код особи, яка бажає заповідати, звернутися до нотаріуса, будь-якого, щодо державного, щодо приватного, взяти з собою документи на майно, бажано. Заповідь записується зі слів, но бажано показати нотаріусу документи на майно, як рухоме, так і нерухоме, щоб чітко прописати юридичну адресу, найменування майна, яке ви бажаєте заповідати. І бажано взяти копію паспорта людини, на яку ви бажаєте зробити заповідь. Але я наголошую, ми можемо написати зі слів. Но щоб не було даних помилок, ми прописуємо прізвище, ім'я по батькові особи, вказуємо дату народження обов'язково. Чому просять дату народження? Тому що якщо після спадкової справи, під час відкриття спадкової справи приходить особа, каже, я Іванов Іван Іванович, а по реєстру спадкового ми дивимося, що Іван Іванович, їх дуже багато. І ми не розуміємо, чи це саме той Іван Іванович прийшов, чи ні. Тому треба ПІП і дата народження особи, на яку ми заповідаємо. Все, і більше нічого. Вам дається заповіт, ви пішли з цим заповітом додому, і ви навіть його не кажете своїм спадкоємцям майбутнім, що у вас є заповіт. Ви можете його покласти, заховати, а на момент смерті реєстр покаже, що є саме такий заповіт, і якщо цього заповіта нема, нотаріус надає запит на дублікат, і ми отримаємо відповідно цей заповіт. І ми все бачимо. Мені здається, що справді отакий анонімний прихований заповіт зменшує кількість конфліктів в родинах. Але ну, потім, коли вже людина помирає, то потім для когось може бути сюрпризом такий заповіт. Але при його житті сварок не буде. Ну, виходить так, справді. Я б сказала, це навіть би краще, коли є заповіт, можливо. Тоді реально на практиці, коли відсутній заповіт, навіть 3 дні брат з сестрою, сестра з сестрою свариться, і кожен тягне на свою сторону, якби то тяжко не звучало. А коли є заповіт, чітко виконується згідно заповіту все. І додам, бувають такі випадки, коли особа знає, що на неї заповідалося майно, є заповіт на руках, тобто там батьки передають, да, дитині, наприклад. Буває таке в практиці, що людина приходить з заповітом і вважає, що вона ось отримає майно. Але батьки за життя передумали, вони мають право, людина має право цей заповіт переписати, змінити і таким чином скасувати, попередній заповіт скасовується відповідно. Тобто це для спадкоємців все одно не є гарантією, так би мовити, абсолютно, що вони набудуть власності. Тобто тут законодавство нам дає таке лавіювання. Тобто чітко зрозуміти, що кожен наступний заповіт скасовує попередній. Тобто на момент смерті, якщо було їх до моменту смерті було 4 заповіти, то 4-й заповіт має юридичну силу. Всі 3 попередніх вони автоматично скасовуються. Тоді в мене ще питання. Чи є такі якісь нюанси, коли держава попри заповіт або попри таку законну чергу може захищати певних спадкоємців? Ну, там, наприклад, якщо це
діти неповнолітні або ж пенсійного віку. Наталю. Так, дійсно, ви правильно говорите. Держава в нас захищає такі верстви населення, дітей неповнолітніх, непрацездатних осіб, це особи пенсійного віку, і інвалідів. Вони всі йдуть На обов'язкову частку, тобто незалежно від того, на кого був сформований, написаний заповіт. А якщо дозволити, да, наприклад, зразком. Живе собі сім'я, чоловік, дружина і син, наприклад. Чоловік за життя заповідає на свого сина все своє рухоме, нерухоме майно. На момент смерті відкривається спадкова справа, і ми чітко розуміємо, що заповіт йде на сина. А дружина, наприклад, розуміє, що в неї нічого немає, їй не заповідали. Ну, в даному випадку закон їй кажуть, так як на момент смерті дружина пенсійного віку, вона обов'язково має на свою частку, не дивлячись, чи там був заповіт на цього хлопчика, сина, чи не був. Якщо вона, наприклад, не бажає отримати, вона повинна прийти до нотаріуса і відмовитись. Ось так от. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ще наостанок конкретні кроки, які має зробити людина, яка приймає спадщину, що такі рекомендації глядачам? Я відповім на це запитання. Дивіться, коли відбувається в родині така сумна звістка, подія, хтось помирає, родичі після таких подій знаходяться в певному емоційному стані, вони розгублені, все зрозуміло. І при цьому родичі починають уважно вислуховувати своїх родичів, подруг і так далі, які надають, як їм здається, дуже гарні, слушні поради. Але це є хибною такою помилкою людей. Вони, по-перше, в такому разі, поки ці йдуть дебати між ними, вони втрачають терміни, про які я казали ми сьогодні, і вони втрачають правильність, послідовність своїх кроків, які бажаних, вони бажаних для них, які можуть для них бути. Тому ми завжди радимо і нашим глядачам радимо, коли стається така подія, і ви родич, ви розумієте, що вам є що що приймати або спадкувати яке майно за родичем, ви повинні звернутися до або юриста, або адвоката, або вже безпосередньо до нотаріуса. При цьому ви, відповідно, з собою повинні взяти відповідний пакет документів, які, на вашу думку, людина вважає за документами. На майно, свій паспорт, код ідентифікаційний, так. І в цьому випадку, приходячи людина до спеціаліста, вже отримує певну кваліфіковану допомогу. Якщо людина потрапляє до адвоката, то вона отримує вже позицію адвоката, тобто адвокат автоматично займає її сторону, тобто і бажаний результат людина отримує максимальний в цьому випадку, відповідно до чинного законодавства. Тому що бувають різні випадки, родичі між собою і сваряться, і є безліч умов, які можуть вносити певні корективи у спадкуванні. Хотіла б додати, наприклад, для зразка, перед тим, як звернутися до адвоката або до юриста, до нотаріуса, я всім рекомендую, вам бажано взяти, як я люблю говорити, весь пакет, що ви вважаєте за документами, от покладіть в папку, думайте, це документ, не це, і принесіть, будь ласка, тому що інколи клієнти телефонують, скажіть, будь ласка, там спадкова справа, залишилось майно на таке, такі документи, ти в усній формі консультуєш, клієнт приходить і опиняється, що клієнт геть невірно читає документи. Тому, будь ласка, боїтеся брати оригінали, будь ласка, візьміть копії документів, покажіть, дозвольте їх подивитися, дозвольте у вашій присутності
якщо з вашого ж дозволу, ще раз кажу, щоб зробили копії, ви пішли додому, попили собі чай, каву там з тістечком, адвокат, нотаріус, йому там хвилин 30-40 треба, щоб детально зрозуміти всі нюанси з приводу вашої спадкової справи. Будь ласка, не бійтеся, не звертайтеся до сусідки подружки, йдіть, будь ласка, до компетентних юристів, які допоможуть і найбільше будуть сприяти вашому бажаному результату. Дякую вам за цінну інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Протопопова, помічниця адвоката, старша викладачка кафедри аналітичної економіки та менеджменту Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. І також сьогодні в нас була адвокатка Світлана Бондар. Говорили про те, як українцям отримати спадок під час війни. Тож, будь ласка, ця інформація дуже важлива та цінна, особливо сьогодні. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».